I hope you heard the voices of all of us. Я дуже сподіваюся, що ви чули голоси всіх присутніх тут, які стоячи вас вітали. Хочу спочатку подякувати вас за те, що погодилися зустрітися з нами. Маємо тут людей з усього світу. Україна у сенсі мети нашої зустрічі. Не те, що роблять уряди чи ті, хто допомагає. Нам хочеться почути про те, що ви робите, які виклики у вас, і чи ми можемо допомогти. Ми хотіли перш за все почути, як ваші справи, як справи в українського народу. І друге, у нас тут ціла армія невеличка людей зібралася, контакти з усього світу. Ми хотіли б допомогти вашим людям перемогти. Дуже дякую, пане президенте. Дякую всім присутнім. Це достатньо узагальнене питання, чи може нам допомогти світ і Сполучені Штати Америки. Я би почав з позитиву, з того, що вже зробив світ, що вже зробили лідери в допомозі, а Сполучені Штати, ви знаєте, перш за все, це результат, який ми бачимо в Україні. Результат деокупації – це допомога нашій армії, зміцнення нашої армії, зміцнення нашої на полі бою, спроможність наших військових, стійкість наших військових є всередині. Це їх любов і повага до батьківщини, до України, і це виховання. А стійкість на полі бою рук, очей, голови замало. Дуже важлива зброя. І тут я хочу подякувати і президенту Байдену, і Конгресу Сполучених Штатів, і двопартійній, двопалатній підтримці України. Як можна допомогти нам більше? Треба тиснути на деякі держави у світі, які зараз можуть нам допомогти. У них є та артилерія, яка нам потрібна, той відповідний, та відповідна зброя, і тут політично Сполучені Штати могли би тиснути. В принципі, про ці деталі ми неодноразово зустрічалися з конгресменами, сенаторами, і ми на рівні президентів обговорювали це питання. Такий лобізм, і присутні в залі політики могли б те саме робити. Є деякі держави, які хочуть сьогодні бути в стороні, але не можна в війні агресора, війни колонізаторської держави Російської Федерації, яка саме веде таку війну проти нас, окупацію, абсолютно відкриту окупацію, не можна балансувати між, знаєте, між добром і злом, світлом та темрявою. Треба обрати сторону. Кожен суб'єкт, кожна держава, вона відповідно, вона відкрита, вона свобода. І ми, до речі, боремося саме за такі цінності, за свободу. Тож вони можуть обрати, кого вони хочуть, але не можна бути посередині. Я вважаю, що сьогодні, ви знаєте, є такий приклад. Сьогодні відкривається Генасамблея ООН, і там голосували держави щодо мого звернення в відеоформаті, дати можливість. І, до речі, 101 держава підтримала, а 7 було проти. Це, до речі, такий показник. Показник, що в цілому світ підтримує Україну, і в цілому світ демократичний, і він бореться проти автократії Російської Федерації. Що нам потрібно? Потрібно пришвидшувати темпи щодо підтримки нашої армії. Як тільки ми отримали те, що ми дійсно, що нам могло допомогти, ми одразу показали результат деокупацію Харківської області. Це саме той приклад, який підкреслює, що російська армія не найпотужніша, якщо напроти неї відповідна держава, яка готова і не боїться її. Ми практикою це показуємо. Перше, це зброя, це дійсно так. Друге, змусити Росію сісти за стіл перемовин після того, як вона вийде з наших територій. А тут вже йде про санкції. Санкційну політику демонструє і Сполучені Штати Америки, і Британія, і Європейський Союз.
Це важливо бути тут об'єднаними. І тут дуже важливо зараз не втратити деякі держави в Європі, бо в Євросоюзі є лобізм Росії, і ви знаєте прекрасно, є вплив на деяких лідерів європейських держав. Дуже важливо не втратити об'єднану Європу, і тому об'єднаний світовий об'єм цих санкцій точно вдарить по і ВПК Російської Федерації, і по економіці, і вони це відчують. Але головне, щоб відчували не лідери Російської Федерації, а відчувало суспільство. Суспільство відчуває, коли б'ють по їх гаманцю, суспільство відчуває, коли їм обмежують їх права і свободи. І тут дуже важливо запровадити обмеження візового режиму для Російської Федерації. Тоді суспільство Росії буде знати, що війна є на їх руках. Ця кривава війна точно... Вони обирали цих лідерів, і вони також мають нести відповідальність. І ціна цієї війни повинні в ціну цієї війни відчувати. І відчувати сильно. Тому я вважаю, що ніякого туризму, ніякого шопінгу для громадян Російської Федерації в Європі. Нехай тоді, поки вони агресори, вони повинні бути вдома у себе. І тут дуже важливий момент визнати Росію. Я вважаю, що це найголовніші санкції – визнати Росію державою-спонсором тероризму. Це може зробити Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки для всього цивілізованого світу як індикатор головної демократії. І коли Сполучені Штати Америки дають Україні артилерію, після цього інші держави нас підтримують і також передають. Коли Сполучені Штати Америки визнають їх державою-спонсором тероризму, інші демократії Європи також будуть підтримувати цю ініціативу. Тому, коли ви мене запитуєте, чим Сполучені Штати можуть допомогти бути лідерами, продовжувати бути лідерами в тиску на Російську Федерацію. Ми можемо говорити і про фінансову підтримку, і тут також дуже потрібна підтримка від Міжнародного валютного фонду. Хоча при цьому я повинен відзначити, що окрема фінансова підтримка, окрема нашого бюджету, це заробітні плати, це пенсії для наших людей. Тут я вдячний президенту Байдену, це відбувається. Відбувається згідно тих термінів, які він і обіцяв. Дякую, пане президент. Принаймні, з мого досвіду в багатьох країнах, за останні роки 15, ми дійсно багато чому допомогли з будівництвом, зокрема. І приватний сектор разом з урядами, з вашою підтримкою, зможе долучитися до відбудови України. Ми будемо дуже слідкувати за тим, що у вас відбувається, і намагатимемося зробити те, що ми здатні робити. Чи є у вас ще щось додати, чи запропонувати, чи сказати нам? Я хотів би, щоб сьогодні Сполучені Штати Америки звернули увагу на глобальні речі. Глобальні речі на прикладі України, щоб вони не повторювалися у світі. Ми нещодавно розробили на платформі з нашими міжнародними партнерами гарантії безпеки, рекомендації щодо майбутнього договору щодо гарантій безпеки для України. Це був би прекрасним прикладом, такий договір, прикладом для всіх інших держав, як надати можливість всім іншим державам, які не є імперіями, але знати, що у них будуть гарантії безпеки від світу. На сьогодні ці гарантії безпеки, вони розроблені нами. Ми хочемо, щоб коло гарантерів було з партнерів, як Сполучених Штатів, Британії, так і країн Європейського Союзу. Це розроблено нами. Воно, документ дуже потужний. Для нас потрібна підтримка політиків, а також приватного сектору. Тому що там гарантії безпеки різні, від санкційних до фінансових, від збройних до політичних. Це такий приклад для країн, які поки що не в НАТО. Але поки ти не в НАТО, ти все одно повинен жити. І жити в безпеці.
включаючи там розробку системи протиповітряної оборони, харчова безпека тощо. Ті, в принципі, виклики, які сьогодні є у світі. Я думаю, що дуже важливо, щоб Сполучені Штати Америки стали першою країною, яка підпише ці гарантії безпеки з нашою, з українською стороною. Дякую. Дякую дуже. Дуже багато цікавих речей ми від вас почули. І дійсно ми хочемо, щоб українці повернулися додому, і ми спробуємо допомогти, щоб вони мали відповідні умови для цього. Ми дуже дякуємо, що ви приєдналися до нас. Ми думаємо про тих, кого Україна втратила, і про тих, хто принесуть Україні перемогу. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо забезпечити більшу підтримку вам, бо ми теж виступаємо за волю і свободу. І це дійсно має початися з України. Якщо хочете, можете запитати, якщо щось конкретно у вас на думці, можете у нас в групі задати це запитання нам конкретно. Знаєте, у мене стільки питань, якщо чесно, які поки що іноді залишаються без деяких відповідей. Я думаю, що важливо, що ми з вами одних цінностей, що ми любимо свободу, демократію, але все одно найголовніше для нас з вами – це здоров'я наших дітей, безпека наших дітей. Я думаю, це найголовніше. І питання дуже просте. У нас немає іншого виходу. Захищаючи цінності, які сповідують в усьому світу, у нас наша держава, на територію якої прийшла Російська Федерація, прийшов російський солдат. Бігти ми не будемо. Бігти нам немає куди, ми будемо захищати. Тому у мене до вас просте питання. Якщо ми захищаємо наші спільні цінності, чи будуть з нами до кінця Сполучені Штати Америки? Я вже не виступаю від імені уряду, я там вже не працюю. Але я сказав би, що і від імені США, і від імені усього світу ви будете отримати ще більше підтримки. Бо люди бачать вашу сміливість і хоробрість, вашого народу. Люди усвідомлюють, що ми не можемо зрадити демократію, свободу, незалежність. І люди абсолютно не захочуть лишитися того, щоб над ними знущалися. Я вважаю, що ми будемо допомагати і слідкувати. Ви можете завжди звертатися до нас по допомогу. Ми будемо пишатися можливістю надати вам цю допомогу. Бо ви та людина, яка бореться за демократію щодня. Демократія вже не є книжковим припрошеним терміном. Ми вже краще знаємо, про що йдеться. І ми дякуємо вам, що ви нас до цього привели. Дякую вам.